Самлар, витаю. В эфире телеканала АТР. Мы продолжаем информационный вечер. В следующие полчаса мы будем говорить о самых актуальных новостях, которые появились в информационной повестке дня. Разведение войск на Донбассе. Что это такое и как быть с оккупированным Крымом? С вами я, Гульсум Халилова. Поехали. Збройні сили України готуються до розведення. Начальник Генштабу розповів, на які позиції відійде армія. Нардеп зі «Слуги народу» критикує владу за співпрацю з МВФ. Хто сміливець? Битва за Київ загострюється. У владі знайшли, ким замінити Кличка. Готова представить гостей нашей студии. Анна Маляр, кандидат юридичних наук, та Борис Кушнирук, голова експертно-аналітичної ради Українського аналітичного центру. Витаю. Витаю. Нашу беседу с вами мы начнем с информационного сообщения. Начальник Генерального штаба, главнокомандующий вооруженных сил Руслан Хамчак рассказал, что в случае разведения войск на Донбассе украинские военные отойдут на позиции, которые занимали 3 года назад. Давайте послушаем. Нові позиції українських військових будуть там, де вони були в 2016 році, коли вперше відбулось розведення сил в згаданому районі. Підрозділи Збройних сил України і надалі будуть повністю контролювати ситуацію. Жители населенных пунктов, где планируют разведение войск, поддерживают планы об отводе. Об этом рассказал министр обороны Украины Андрей Загороднюк. Далее его прямая речь. Абсолютно видно, що місцеве населення підтримує концепцію розведення, воно підтримує ті плани, які в нас є. Причому підтримують настільки емоційно, настільки відкрито, що взагалі немає сумнівів в тому, що це відверто. Поддерживаете ли вы концепцию отведения войск на Донбассе? Особисто я не підтримую цю концепцію по тій простій причині, що Україна не повинна відступати на власній території. Що означає розведення в ситуації, коли ми є жертвою агресії? Це означає звільнити наші місця, нашу територію, там населені пункти, там наші люди, які, по суті, залишаться без забезпечення безпеки з боку української держави. І, власне, я думаю, зайво говорити, що це просто елементарна пастка з боку Путіна. Угу. А как вы считаете, Борис, те территории, которые оставит Украина и отойдет, где гарантия, что завтра или послезавтра оккупационные войска, оккупационные силы не наступят и не захватят эти территории? Ніякої гарантії немає. Більш того, вони неодноразово доводили, що вони готові в будь-який момент порушити, досягнути домовленості. Чому доволі показово, що коли зараз йдеться про розведення військ, і в теорії має відбуватися, що мають відійти і війська, які пов'язані з Росією, то Росія заявила, ви знаєте, ми не можемо вам гарантувати, що вони відійдуть. Ми, безперечно, маємо на них певний вплив, але не повний, тому ми не можемо вам гарантувати, що вони відійдуть. Тобто, фактично, ті домовленості, які були, вже зараз порушуються і не дарма. Там розведення військ навіть було призупинено, тому що ніякої гарантії дотримання з боку кремлівських маріонеток немає. І більш того, плани ж Росії полягають не в тому, щоб припинити військовий конфлікт. Вони полягають в тому, щоб примусити Україну далі і далі відступати. Щоб все більше і більше тиснути на Україну. Це класика переговорного процесу. Якщо ти бачиш, що суперник слабкий, то ти продовжуєш на нього тиснути. Це зараз відбувається. К примеру, позиции вооруженных сил Украины в случае, если они их покинут, пустыми не останутся. По крайней мере, об этом говорят добровольцы. Они хотят занять позиции ВСУ в случае разведения сил. Уже несколько добровольцев призвали своих побратимов вернуться на фронт. Среди них Николай Греков, он мэр оккупированного Александровска. Давайте послушаем, что он сказал в эфире нашего телеканала. Я сьогодні розмовляв з хлопцями із Щастя, із Сєвєродонецька. Мені дзвонять з всієї України. Вчора я був в Черкасах, говорив з заступником батальйона Азов, с Олегом, да, и ребята уже выдвинулись туда. А сегодня ребята, с которыми я имел честь служить в 2014 году, сказали тоже, что если это случится, то ветераны батальона «Айдар» вернутся на свои позиции в Трехизбинку, в Счастье, в станицу Луганскую. Как вам такая инициатива добровольцев? Это
хороший посыл, или все-таки им не стоит этого делать? Тут є, знаєте, декілька площин цього питання. Якщо говорити про реакцію, вона не просто передбачувана, вона зрозуміла. І це добре, що в Україні, зрештою, є національне ядро, яке готове боронити територіальну цілісність цієї держави. З іншого боку, зрозуміло, що це викликає певну реакцію Кремля, власне, викликало і дало їм підставу говорити, що от тепер, бачите, саме через ці добровольчі загони, бачите, зривається розведення військ, хоча ми розуміємо, що це не так. Але Росія використовує квазі всілякі свої оці причини для того, щоб формально ними прикривати те, що вона не хоче виконувати навіть ті їхні окупаційні зобов'язання, по суті, ті, що під їхнім тиском політичним Україна підписала. І я хочу, щоб в нас тут в ефірі все-таки об'єктивність прозвучала. В нас військовий очільник сказав, що місцеве населення дуже підтримує розведення. У мене є інша інформація. Місцеве населення, навпаки, дуже боїться розведення військ, тому що вони розуміють, що вони залишаються без захисту. Де іменно? В Золотому чи в Петрівському? От жителі Золотого, скажімо, у прямому ефірі, це ж вся Україна бачила, я не буду тут рекламувати політичне шоу, в якому вони зверталися, але вони в прямому ефірі зверталися до української влади, до всіх українців, що вони бояться розведення військ. Что вы думаете по поводу добровольцев, которые займут позиции ВСУ в случае, если они отойдут? Насправді це відображає ситуацію, коли національно-патріотичні сили не дуже вірять в те, що діючий, скажімо, президент і діючий міністр оборони, начальник Генштабу, що вони в повній мірі усвідомлюють реальність і ризики, які є, і вони не хочуть опинитися в ситуації, яка була в 2016 році. Бо тоді ж теж була спроба відвести війська, завершилося лише тим, що були загиблі додаткові, і ми були змушені повертатися на ті позиції, на яких знаходимося зараз. Саме тому, що, причому, знову ж таки, потрібно зрозуміти, що все це території, навіть по тим самим Мінським угодам 2014 року, це території, які має контролювати Україна. Тому, умовно кажучи, навіть з цієї точки зору, чому маємо відходити навіть з тих територій, які з точки зору Мінських домовленостей 2014 року ми маємо контролювати. Нам, як відомо, мають повернути в Дебальцево. В зв'язку з цим, тому що це територія, яка має бути по угодам 2014 року, на яку, до речі, посилається в цих формулі Штайнмаєра, вони посилаються, умовно, що на Мінські угоди, значить, посилаються і на те, що там записано, що мають бути території контролюватися Україною, які були станом на вересень 2014 року. Так от тут виходить, що фактично Україна йде на поступки, і, знову ж таки, проблема полягає в тому, що команда Зеленського, і саме Зеленський так хоче досягти миру, що він не усвідомлює, що коли відчувають його це бажання і готовність йти на поступки, ці поступки доведеться робити і робити. В якийсь момент, безперечно, це просто призведе до вибуху вже до суперечок з національно-патріотичними силами, з добробатами, але це вже ті ризики, які пов'язані з тим, що наш президент, людина, яка не має жодного досвіду, жодних знань, і, вибачте, є питання, в якій мірі вона взагалі розуміє, що вона робить, до яких наслідків його дії можуть призвести. В Российской Федерации, а именно в Министерстве иностранных дел России, заявили о том, что в срыве разведения войск виноват Киев. Давайте послушаем. Сьогодні Збройні сили України відмовилися приступати до розведення сил і засобів в Золотому і Петровському. Згідно з домовленостями, досягнутими минулого тижня в Мінську, представниками Києва, Донецька і Луганська, воно повинно було поновитись 7 жовтня. Все це відбувається на тлі шантажу української влади з боку збройних нацбатів, які заявили, що вони зриватимуть розведення. Це загрожує небезпечною ескалацією напруженості на лінії зіткнення. Закликаємо Київ не допустити цього і виконувати досягнуті домовленості.
Ну что ж, как понимать вот заявление Министерства иностранных дел России? Такое ощущение, что, в принципе, это разведение им не нужно. Дуже просто це розуміти. Це ознака гібридності нашої війни, а саме використання інформаційної зброї, якою Росія справніше користується, ніж, на жаль, Україна. Тобто інформаційно ми війну програємо. І люди, які цю інформацію сприймають, а це фактично готується, я так розумію, для внутрішнього російського споживача інформації і, очевидно, для західного такого невибагливого споживача, то може ця інформація і буде ними сприйнята як реальність. Але насправді реальність полягає в тому, що розведення військ можливе лише після 7 днів тиші. Наразі ми тишу не маємо, тому що саме з тієї сторони, яка нібито, так би мовито, це ЛНР, ДНР, а насправді треба розуміти, що це Росія і її сателіт, насправді з тієї сторони не зупиняють обстріли, і саме тому не відводять війська. І саме тому не відбувається розведення. Ну вот что касается информационной войны, вот некоторые, буквально час назад в этой студии был Роман Бессмертный, который сказал, что информационный рупор Российской Федерации намного сильнее киевского рупора, и действительно вот такими новостями Российская Федерация пытается переложить ответственность на Украину, в том числе и перед международным сообществом. Удастся ли ей это сделать, как вы думаете? Ну, подивимось, хоча в житті помилки, які допущені паном Зеленським та його команди, вони не виключають такого розвитку подій. Тому що, ще скажу, вся філософія того, що називається формула Штайнмаєра, вона сама по собі вже закладає навіть порушення тих попередніх домовленостей. Тому що логіка полягає в тому, що не забезпечивши безпекового блоку повністю, намагаються вже зараз говорити про те, що ми проведемо якісь вибори. Тобто, не маючи інструментарію і чітко зрозумілого механізму, як ця безпека буде забезпечена, в тому числі на тих територіях, де мають бути проведені вибори. Без цього реалізовувати формулу Штайнмаєра безглуздо. Але пан Зеленський, його команда цілеспрямовно лізуть в ту пастку, в яких заганяють. І я не виключаю, що винуватими будуть оголошена Україна. І це, ще раз скажу, це складова того сценарію, який реалізовує Росія, яка реалізує вже не сьогоднішнього дня. Вона реалізовувала його раніше, просто при більш досвідченому керівництві країни, з точки зору дипломатичного, в першу чергу. Вони, усвідомлюючи ризики, вони не допускали можливість ситуації, при якій би санкції почали зніматися з Росії, і взагалі, щоб українська сторона ставала винною в чому, будь-чому. Насправді, всі ці роки ми бачили, як зберігався санкційний режим і зберігалася підтримка з боку західних країн позиції України. Зеленский 1 на 1 с войной. Президент Беларуси Александр Лукашенко призвал Запад помочь Украине. Давайте послушаем. Мы этого Зеленского, которого загрузили этим страшным грузом, не его проблемами, оставили 1 на 1 с этими проблемами. Вы видите, что происходит в Киеве. Там без разбора используют определенные силы этот процесс, чтобы вообще придавить новую власть и нового президента. И Европа безмолвствует. Вы знаете, о ком я говорю. Ни с востока, ни с запада. Только камни бросают в адрес этого молодого человека. Каждый в собственных интересах. Да очнитесь вы в конце концов. И если эта нормандская четверка чего-то стоит, на которую так увещевает президент Зеленский, так давно уже надо было собраться и что-то решать. Ну что ж произошло с Лукашенко? Как, собственно, воспринимать эти его заявления? Можливо, ці заяви з'явилися на тлі намірів Росії все-таки приєднати Білорусь до Росії, і вже не на рівні там от нібито союзник зараз існує, а щоб Білорусь все-таки війшла вже як частиною Російської Федерації. Ну і, власне, Російська Федерація тоді переміщає свої кордони безпосередньо до Європейського Союзу. Така інформація була вкинута в інформаційний простір. Можливо, це реакція Лукашенка. Але Просто риторика у него меняется очень часто. Щодня. Да, каждый день.
все одно я би не розглядала пана Лукашенка як самостійну політичну одиницю саме в питаннях стосунків України з Росією, тому що його можуть шантажувати, на нього можуть тиснути. І я можу сказати із свого досвіду відрядження до Білорусі. Я була там у книжковому магазині, для мене це завжди, знаєте, такий маркер того, що відбувається в країні. Вони хвилюються з приводу своєї безпеки, і в них є навіть власні національні розробки з цього приводу. Вони розуміють, що треба захищати свій інформаційний простір від Росії. Вони всі ризики дуже добре розуміють. Тому те, що Лукашенко час від часу дозволяє собі от саме такі речі, такий, ну, фактично такий реверанс у бік української влади, це також демонстрація того, що він дуже добре розуміє, що він може бути наступним. Как вы считаете, действительно ли это так? Действительно ли Лукашенко, все-таки, будучи Беларусь, да, будучи страной, сателлитом Российской Федерации, все-таки опасения такие там присутствуют, и их порой невозможно скрыть? Ну, це вже загальновідомий факт, що усвідомлення є і жах від цього є. Ну, там навіть приводилась фраза, я вже зараз не пам'ятаю, хто її там наводив, що Лукашенко, зустрічаючись з Порошенком, казав, що ми кожного ранку просипаємось, чи є там, чи все гаразд в Києві, що ще не захоплено Київ, тому що ми усвідомлюємо, що наступні будемо ми. Тому, умовно кажучи, усвідомлення того, що Росія має намір ліквідувати білоруську державність, це факт очевидний. Інша справа, я би хотів повернутися до його тези про нормандський формат. Потрібно ж зрозуміти, чому він не відбувається. Тому що цього не хоче Росія. І вона зараз постійно шантажує тим, що ми проведемо нормандський формат, спочатку підпишіть формулу Штайнмаєра. Спочатку фактично легалізуйте ДНР, ЛНР. Потім ухваліть закони, які, потім ми ще ці закони маємо перевірити, а чи влаштовують вони нас. І тільки після того, можливо, ви ще, може, там ще будуть вимоги, винесіть зміни до Конституції. І після того буде зустріч в нормандському форматі. Тобто без ілюзій, нормандський формат передбачає, що має в цьому форматі брати Путін. Або без нього це тоді вже інша конструкція, яка, до речі, була. Тоді просто Петро Порошенко зустрічався із Меркелем, з Макроном і вів переговори, яким чином втиснути на Росію, щоб вона припинила свою агрессию против Украины. Раз уж мы заговорили про нормандский формат, министр иностранных дел Украины Вадим Пристайко недавно в эфире телеканала ICTV заявил, что есть сейчас 3 сценария завершения войны. Вот какие именно? Давайте послушаем и вернемся к нашей беседе. Якщо не виконується Мінський процес, і от ми застрягли в ньому, і втрачаємо людей, втрачаємо гроші, ця пухлина, яка живе в нас, вона отрує нас, не дає нам стартувати вперед, не дає нам розвиватися як державі. Тоді треба звертатись, наприклад, до світового співтовариства про те, що нам потрібна, напевно, місія з підтримання миру між нами, а краще за все на всій території окупованих, для того, щоб, якщо ми не можемо впоратись, потрібна якась 3-я сила. Це другий варіант. 3-й трек, напевно, буде, коли ми не зможемо нічого зробити, і треба буде йти, я не знаю, за кіпрським сценарієм або за якимось іншим. Ну что ж, 3 сценария предложил Вадим Пристайко. Это Минск, это международное сообщество, то бишь миротворцы в том числе, и это кипрский сценарий. Вот какой из них наиболее вероятный? Либо вообще должен быть какой-то 4-й сценарій, Анна? Мені страшно, якщо наша влада розглядає тільки 3 сценарії. Якщо міністр це озвучує, то очевидно це вже обговорювалось. Так? Він не може займатися самодіяльністю. Бо насправді сценаріїв значно більше, це по-перше. По-друге, мені все-таки більш зрозумілі сценарії, які були закладені в опитування соціологічні. Там, скажімо, такі були: це заморожування конфлікту, це воювати активно і наступати, і особливий статус. І треба сказати, що і там ще був 4-й, це який є посяганням на територіальну цілісність, я не хочу його озвучувати, але який говорить про роз'єднання України. Да? Там дуже мало відсотків, тому я навіть не буду його обговорювати. Але на рахунок цих 3 сценаріїв особливий статус підтримувала десь 5-та частина, дуже мало. Більшість населення все-таки за заморожування на сьогодні.
І що стосується миротворців, просто щоб люди розуміли, він цей сценарій називається дуже Да, цікаво. возвращаясь к 3 сценариям, озвученным Пристайком. В цій ситуації, я можу розповісти про свій сценарій, який я ще в 2014 році написала в статті, це все можуть загуглити, подивитися. Я, як юрист, повинна сказати, що Мінські угоди є юридично нікчемні, але менше з тим мирні перемовини часто бувають саме такі, тому що в правовій площині неможливо домовитись. Тому вишукують такі джентльменські угоди, я так м'яко це називаю. Але якщо повертатися, я за те, щоб повертатися саме в правове поле. Я вважаю, що альтернатива тільки така, тільки в правове поле. А воно говорить дуже просто. Росія порушила міжнародні норми, Росія застосувала силу військову в міжнародних стосунках, є конфлікт, відповідно, є один правовий вихід. Росія несе за це відповідальність і забирається геть з нашої території. Про що ми можемо в правовій площині вести з ними перемовини? Це про розмір компенсації. Для этого нужно Россию возвращать в правовое поле, на что Я она вважаю, не що идет. коли ми виходимо з правового поля і починаємо йти на умови агресора, то це по суті і є, на жаль, я це скажу, це і є капітуляція, така повзуча, така дуже повільна, і не треба собі, як вам сказати, говорити неправду, що ми про щось домовляємось. Ми можемо в правовій площині домовлятися тільки про розмір компенсації за шкоду, яку завдала Україна, і про вид і розмір відповідальності за це. І взамін за те, що ми будемо лояльними, оце те, що ми можемо віддати їм, бо це домовленості, а вони забираються. Вернуть території? От так і допоможуть, що світове співтовариство повинно нарешті включати механізми міжнародного права. Бо якщо вони його не включають, то на завтра ця загроза буде в Європі, на завтра буде там третя чи наступна світова війна. Так не можна, розумієте? В світі був винайдений механізм після Другої світової війни. Створили ООН, створили статут ООН, і всі країни повинні дотримуватись. А якщо нашу територіальну цілісність порушують, і ми ще йдемо на умови агресора, це означає, що ми здаємо свою територію. Це означає, що далі вони йдуть. Харків, Одеса далі, ще щось відшматують. На наступний день нам скаже Західна Україна, чого в них особливий статус, ми що гірше. І як ми будемо їм пояснювати, чим вони відрізняються, і ті українці? Скажите, а как вы думаете, что должно такого произойти, чтобы международное сообщество и институции, которые вы озвучили выше, в том числе и ООН, которая нуждается, безусловно, в реформировании, все-таки поняли, что нужно принимать какие-то радикальные меры, а не продолжали торговать с Россией агрессором? Потрібно просто усвідомити, що та правова система, яка була сформована після Другої світової війни, вона фактично розвалюється. І Росія доклала до цього величезні зусилля. Росія не буде дотримувати цих умов, і більш того, на жаль, потрібно усвідомити, що і Захід на них буде, якщо впливати, то лише такими дуже обмеженими заходами, які мають скоріше такі попереджувальний характер, ніж спроби покарати за порушення норм міжнародного права. Тому я якраз, я теж в 2014 році дещо писав з приводу і казав, що потрібно робити. Так от я, на жаль, переконаний, що виграти у військовий спосіб ми не можемо. Причому потрібно розуміти, проблема ж не в тому, що у нас оця територія окупована. А навколо України є величезна територія, де знаходяться підрозділи російської армії, і вони ведуть нарощування військових підрозділів по всій території, яка межує з Україною. Тому якщо вони почнуть повномасштабну агресію, то ми захиститися не зможемо. На жаль, на сьогоднішній момент потрібно бути реально. Тому ми зацікавлені в режимі такого заморожування конфлікту малої інтенсивності на обмеженій території, в якій ми усвідомлюємо, що ми можемо втрачати і людей і так далі, але за допомогою вже підтримки Заходу, збереження підтримки Заходу, ми можемо поступово тиснути на Росію, очікуючи, коли складуться в тому числі і зовнішні політичні умови, і в тому числі ситуація в самій Росії, які призведуть до того, що Росія буде змушена піти не тільки з Донбасса, але і з Криму. Еще как минимум две темы, которые мы хотим успеть с вами обсудить, а именно министр финансов Оксана Маркарова рассказала, сколько средств будет выделено на оборону в бюджете на 2020 год. Давайте ее послушаем.
Весь бюджет на безпеку та оборону – це 245,8 мільярдів. Це 5,4% від ВВП. Це весь бюджет. 136 – це те, що ми почули як позицію президента, і це 3% на безпосередньо Міністерство оборони. Це буде найбільша цифра, яка виділялась за всі роки саме безпосередньо на оборону. 3% для обороны. И действительно, это самый большой бюджет, который когда-либо выделялся на этот спектр. Как вы думаете, это хорошо? Це добре, але потрібно розуміти, що нам для того і потрібні реформи. І потрібно інвестиції і зростання економіки, щоб ці 3% були, вибачте, не від 130-140 мільярдів доларів, а щоб це були 3 доларів, а були 3% від 400-500 мільярдів доларів. Тоді ця сума 3% буде зовсім інша. Тому лише проведення економічних реформ дозволить значно більше і будуть значно більше можливості для того, щоб нашу армію забезпечити мінімальними потребами. Бо на сьогоднішній момент потрібно чесно усвідомлювати, що навіть мінімальні потреби ми забезпечити не можемо. У нас немає для цього ресурсів. Анна, я вважаю, 30 секунд. що фактично заморожування на сьогодні це є оптимальний шлях, замороження на рівні такої мінімальної інтенсивності, наскільки це можливо знизити. І цей час використати, бо ми можемо виграти за рахунок використання цього часу, для двох речей. Перше – це робота з міжнародним співтовариством, щоб вони включали міжнародно-правові механізми все ж таки. І друге, це найважливіше, це укріплення економіки України і оборони. Тому в даному випадку я вважаю, що на оборону мало не буває. На оборону треба виділяти якомога більше зараз коштів. Народный депутат от «Слуги народа» Александр Дубинский недоволен сотрудничеством Украины с МВФ. Об этом он рассказал в интервью издания «Страна». Давайте послушаем. Очільниця антикорупційного комітету Красносільська сказала на фракції, що погоджує правки до законів з МВФ. Тобто, виходить, що ми країна під управлінням МВФ. Якщо спрощено, вони кажуть, ми вам дамо мільярд, 2, 3 і не будемо питати, куди ви їх дінете. Тільки продайте землю, дороги, порти та аеропорти. До слова, якщо не розслідуватимемо злочини Валерії Гонтаревої, не призначатимемо незалежних членів, мовчати і нічого не робити, отримаємо транш від МВФ. А нахуй такий транш? Виходить, ми республіка під управлінням клубу кредиторів, який уособлює МВФ. Ну вот как-то так. Слуга народа Дубинский пошел против слуги народа. Как это понимать? Извините, конечно, за полинфразию такую, но все-таки. Тому що він насправді слуга Коломойського. Це представник Коломойського в партії, в фракції «Слуга народу». А Коломойський зацікавлений в тому, щоб співпраця з МВФ була припинена і взагалі з Заходом. Чому? Тому що коли ми змушені враховувати позицію західних партнерів, то в цьому випадку можливості для пограбування України буде менше. А якщо послати Захід, то тоді тут у нього, у пана Коломойського, з'являються величезні можливості для того, що зараз відбувається. Зараз фактично вся система державної влади по всім напрямкам здійснюється в інтересах Коломойського. Міняються закони з голосу, ухвалюються рішення, які дозволяють збагачуватись Коломойському на Центренерго. У нього є відверте бажання, щоб припинена була співпраця з МВФ, для того, щоб можна було заробляти щоб ще заробити грошей на приваті. Там є, він хоче, щоб йому дали гроші на МАУ і так далі, і так далі. Тобто у людини є доволі великий пакет бажань, які можна буде реалізувати, якщо не буде співпраці з МВФ. Анна, буквально 10 секунд. Ви бачите тут слід Коломойського? Я бачу, що це абсолютно очікуваний, передбачуваний процес, тому що «Слуга народу», навіть сама фракція дуже неоднорідна, але люди знали про це і віддавали свої голоси. Очевидно, українці вважають, що це нормально, їх це влаштовує. Анна Маляр, кандидат юридичних наук, Борис Кушнірук, голова експертної аналітичної ради Українського аналітичного центру. Дуже дякую. А мы вынуждены завершать этот блок. И буквально через 5 минут смотрите Prime Даниленко. Подписывайтесь на наш YouTube-канал. Там мы выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Корушкинчик.
Как сложилась судьба Мингли Герасимова